Інспектор, ви знаєте, що протокол зложується в присутності мене. Якщо вже на то пішло, не порушуйте, пожалуйста, ці. Не треба мені зачитувати. Вопросу нет. Присутності вас, ви ж не хочете присутності вас. Ось все, підходьте, пишіть. Ось все, дивіться, група пише тут. Да, ну, да. А ми що, не тут пишемо? Ми ну тут. Там пишете, воно, бачите? Ну а де вам? Це ж не, от не, тут не ось 2 км. Ні, ми будемо писати там, а, де... Ну, хорошо. Там, де ви хочете. Розказуйте сказки далі. Ви в даному випадку порушували? Ні, не порушував, не порушував, не порушував, ще раз кажу, не порушував. Побачимо. Постанову на місці не винесете, буде направлено протокол за місцем... Ні, тому що я виношу клопотання, що протокол розглядався за місцем проживання, то й в Мироновському ГАІ. А в нас є компетенції, які ми маємо право розглядати? Ні, ви не маєте права відхилити моє клопотання. Ви не все знаєте. Знаємо. Довольно таки достатньо знаємо. Та ну, хорошо, давай. Знаєте, це дуже добре. Та я ж Ні, я діло в тому, що групу визвав, я продиктував свої дані. Він пішов у групу і взяв всі дані. І пишуть протокол. Ну, в машині сижу. Сам. Добро, тоді давай. Інспектор. Ви припините протиправні дії працівників міліції? Зараз приїде заступник начальника райвідділу. Хто? Дивіться, їду ще по автодорозі Київ-Знам'янка, в селі Зеленьке, правильно я пишу? О 10 годині 39 хвилин вас зупинили працівники ДАІ. Да. Поки так пишу? Поки так. А що така честь? Сам заступник приїде? Та хто? Як його, блін. О, як фамілія заступника? Юрій, зараз побачите, зараз приїде. Сейчас, секунду. Інспектор, на кого виноситься постанова? Що ви хочете? На кого виноситься постанова? Відійдіть, будь ласка. Я виношу клопотання. Я виношу клопотання. Інспектор, я з вами сказав, що спілкуватися не хочу. Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка. Давайте. Будь ласка. У вас прибор цей прописаний в 33-му наказі? Так, звичайно. Поняв. І повірка теж є, все є. Понятно. Згідно чинного законодавства. Розказуй далі. Що? Розказуйте далі, кажу. Про що? Сказки. Ага. Знам'янка, селі Зена, Донецьк. Мене зупинили працівники ДАІ. Після чого зупинившись, один з інспекторів до вас зупинився, да? Да, сир. Алло. Та що держуться? Потому що тут інспектор почав борзо себе сильно вести. Тим візіром, та я ж написав заяву. Тим візіром, блін, чуть глоба не зацідив мені. Єсть, звісно, єсть.
зараз я в руки дам пояснення. Ви далі обов'язково? Я вже показував. Тобі треба номер його знати. Посвідчення. Або паспорт, або паспорт. Я вже показував і паспорт, і посвідчення. Групі показував. Так, що не можна встановити ваше... Коротше, Сань, добре, давай. Надо встановити вашу особу. Будь ласка, покажіть мені номер посвідчення. Особа вже встановлена. Номер посвідчення водія, покажіть. Особа встановлена? Встановлена. Все. Згідно якого документу? Згідно паспорта, громадянина. Згідно паспорта, покажіть, будь ласка. Я вже показував. Я не встиг прочитати, ви так швидко показали, я не встиг. Це десь прописано, що ви не встигли прочитати, чи так, що? Прописано, що ви потрібно вам так пред'явити, щоб інспектор міг... Інспектор усе ознакомився. Ви сказали, що приїде опергрупа, ви при опергрупі... Я показував, хлопці, показував документи? Все. То ви ж сказали, мені покажете, а не... Я вам не буду показувати, у нас конфліктна ситуація, інспектор. В чому конфліктна ситуація? Тому що ви тут починаєте розказувати. Тому що ви перевірили швидкість. Ви себе неадекватно вели. Я? Да. А ви адекватно? Нормально я веду. Ви попросили... Ви поступати повинні згідно чинного законодавства. Так, зупинить, а ви так як себе ведете, то це просто не лізе ні в які рамки, понімаєте? Як я себе веду? Побачите. Як я себе веду? На ютубі побачите. Ви теж побачите? Побачимо. Звісно. Вопросу немає. Все побачите. Як ви себе ведете? Хорошо. Все, інспектор, я відмовляюсь з вами спілкуватися, я спілкуюся з дільничним інспектором. Не мішайте нам, пожалуйста. Я показував. Ні, я показував. Мені відмовляєте? Я показав групі. У нас конфліктна ситуація, ще вам розкажу. Мені відмовляєтесь показати? Я так зрозумів, що ви відмовляєтесь показати мені посвідчення водія. Коротше, пішли в автобус, напишемо пояснення. Бо це... Заходьте, інспектор. Що, спинився до мене, що інспектор дає, що далі? Показавши. Знімай так, знімай же, фільм кіно буде... Ну да, класне. Класне. Та, блін, бомба буде фільм. Да. Да. Зайдіть, пожалуйста, в автобус, ну не бажиш написати. Водій відмовляється? Ні, не відмовляюсь. Що там написано? До мене підійшов інспектор, зупинившись, до мене підійшов інспектор ДАІ, що далі? Приніс прибор, візир. Прям приніс вам показав чи? Да. Барометр включив, блядь, розказуй. Пред'явив. Прибор, візир. Пристрій для вимірювання швидкості, да. Якщо. Візир. Що далі? Візир. На якому була зафіксована швидкість 90 км на годину. Я вже показав. Я вам відмовляюсь показувати, дебіл, блядь. Швидкість 90 км на годину. Так, що далі? Але при цьому. Кажіть далі, щоб я... Ну, я ж диктую, але при цьому. Ого. Ви відмовляєтесь мені показати посвідчення водія? Водій. Інспектор, закрийте двері, водій, пожалуйста. Водій, подивіть, будь ласка, посвідчення водія. Інспектор, припиніть протиправні дії. Це частна собственность. Передивіть, будь ласка, посвідчення водія. Щоб я міг я його побачити номер я показував і його. Серію. Я показував. Мені ви не показували. У нас з вами конфліктна для ситуація. Для складання адміністративного протоколу мені потрібно встановити вашу особу. Інспектор, ви попугаї чи що? Я не пойму. Я вам ще раз прошу, передивіть посвідчення водія. Коротше, дайте написати пояснення. Посвідчення водія, передивіть мені.
Пояснення, дайте посвідчення водія. Подивіть, будь ласка. Ну як оце говорить з ними, скажи? Будь ласка, посвідчення водія, пред'явіть. Ви мені кажете, я вже прошу вас час, пред'явіть посвідчення водія, ви мені не пред'являєте. При свідках ви сказали, що пред'явите при оперативній групі. Мені ви сказали. Пред'явив опергрупі. Ви їм, а не мені. Та вам я не буду пред'являти, бо тому, що в нас з вами конфліктна ситуація. Не будете, хорошо. Да, записали? Да, я зараз кладу протокол за те, що ви не пред'являєте. Хорошо, хорошо. Давай. Але при цьому знак населеного пункту С зелененьке. С зелененьке. Встановлений. Встановлений з порушенням ГОСТу. Порушенням ГОСТу України. Тобто на даному участку дороги можна рухатись зі швидкістю 110. На ділянці дороги. Да. Дозволено рух зі швидкістю 110 км на годину. А так. Рух 110? Так, да, 110 км на годину. А так. А тому може? Ну, чи а тому. А тому порушення не було. Пишу, порушення з мого боку не було. Та працівник, підожди, що порушення не було. І законних підстав для пред'явлення документів і законних підстав для пред'явлення документів у інспектора не було. До того інспектор вів себе неадекватно. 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 Грубо порушував наказ 111. Дело в тому, що, понімаєш, ще ви коли не приїхали, вже ходили, давай порішаємо. Порішали, а він пише протокол вже. Сказав, що рішати ніхто нічого не буде. Так. Що там, неадекватно? Даний неадекватно, та порушив, що? Та порушив, грубо порушував наказ 111. Який наказ? МВС України.
И он дальше начинает все колотить, останавливать свитки, блин, и все остальное. Далее ты можешь открыть? Нет. Не. Хорошо. Я просто боюсь за безпеку людей, свитки. То есть... Так не порушуй, та, и будет все нормально. Да. Вставайте, ближе трошки. Складений протокол. Баглаєв Віталій Валентинович, проживає в місті Миронівка, керує автомобілем Mercedes, значить, напротив. Сьогодні, 18.07, о 10:39 на 99 кілометрі тиждень. Керуючи автомобілем Mercedes, номерний знак АІ-163-43, Віктор рухався швидкістю 90 км на годину. Чим перевищив швидкість? На 30 км. Дальше. Постанова. Яку не мають право виносити. Бо я виносив клопотання за місцем проживання. Пан водій, ви. Хорошо, хорошо. Постанова. А тоді послухайте мене. В якій написано, що так те саме. Баглаєв Віталій Валентинович, проживає в місті Мирона. Працюйте, будь ласка, бо не сказав. Яка вам різниця? Не каже, відмовився. Я групу визвав і все сказав. Пишу пояснення і заяву на даний момент. 90 км населеному пункті Зеленті, позначений знаком 545, це на білому фоні. Перевищує швидкість на 30 км. Не перевищує. Застосувати до Баглаєва Віталія Валентиновича штраф 255 гривень. Якщо він не сплатить на протязі 15 днів, штраф подвоїться, буде 510. Зрозуміли? Вам все зрозуміло? Тепер можна я скажу? Ні, підождіть. Угу. Ви будете підписувати протокол і постанову? Ми вас вислухали, тепер вислухайте мене. Ні, ви не вислухали. Я пригласив свідків для того, ви щоб... Понімаєте? Я ще раз говорю. Дивіться, я визвав групу, напишу заяву, у мене інспектор сидить в машині, даю пояснення по даному цьому. Тут, на цій даній ділянці, можна рухатися... Та їм однаково, я їх запросив. І за то, чи будете підписувати протокол, чи не будете? Буду. То підписуйте в присутності. Щас, я дам пояснення. Ні. Вопросу не дають. Зараз. Я виношу клопотання за місцем проживання. А їм це однаково. Ви будете... Що це таке? Що це таке? Дивіться, хто перебив. А ну тихо. Не покора працівнику міліції. Ні. Можете його забрати чи ні? Дивіться, що він робить. Поїхали в райдел, я дам нормальне пояснення. Щас допишу. Заспокойтесь, я вас прошу одне. Заберіть його. Він неадекватний, цей чоловік. Ви бачите? Підписувати відмовляється. Це ви неадекватний. Через що я сюди визвав групу? Почеркав протокол. Видно? Що зробив? Ось. Все, йдемо тут. Ідіть. Що цікаво? Нашої міліції, блін. Мать, що це ті справи, блін. Законно все.